Друзі, ну ось і завершилась наша першорічна активність нашого прекрасного проєкту Creative Spark, який ми реалізовуємо разом з Northumbria University Велика Британія. Київський національний університет імені Тараса Шевченка в цьому році показав 20 кращих ідей, 10 з яких попали на конкурс національного масштабу. Далі, в наступному році у нас є амбітні плани запропонувати ще, як мінімум, стільки же проєктів і розвивати наших студентів до такого рівня, щоб вони змогли взяти золото на глобальному рівні. Я хочу анонсувати, що скоро з'явиться сайт Національного центру розвитку креативного підприємництва, де будуть викладатись всі тренінг-активності, всі наукові здобутки, авторські і експертні. І також ми будемо розміщувати провідні думки і інтерв'ю дуже успішних підприємців. Ми хочемо запалити кожного з вас в університеті, в Україні і в світі, щоб вирішувати глобальні проблеми людства і прагнути, щоб світ ставав добріше і краще. Ми любимо вас, команда Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Дякую всім!